Привіт-привіт, друзі! Привіт-привіт, друзі! Уявляєте, уявляєш, Микитко, виписали мені вчора рецепт у лікаря. Так я прийшла і читаю його, і взагалі нічого не розбираюсь. Що там написано, взагалі якісь такі каракулі. Простіше вже вивчити єгипетські єрогліфи, аніж те, що написав мені лікар. І взагалі, як ти думаєш, і ви, друзі, чому лікарі так нерозбірливо пишуть? Микитко, як ти гадаєш? Тому що вони спішать, вважаєте, так? Чи вони спішати і... Вони привикли писати каракули, і вони пишуть так. Напевно, я також тобі погоджуся, адже лікарям, от уявляєш, якщо до них за один день приходить, ну як ти гадаєш, скільки людей до них може прийти, ну за один день? Може 20. От уявляєш, 20 людей прийде до тебе за один день, і ти всім мусиш написати діагноз, рецепт, там, що там їм, чим лікуватися, який це буде почерк, так? Тож не дивно, що лікарі пишуть так нерозбірливо. А взагалі, от почали ми говорити про професію лікарів. От що це за люди, лікарі, да? От що ти знаєш про них? Знаю, що лікарі це фахівці, які допомагають відновити та підтримувати своє здоров'я. А чому ж ми йдемо до лікарів? Ми ж можемо і самі лікуватися. Ні, тому що. Що самі, ну, лікуватися не треба, тому що ми не знаємо, що нам пити. А лікар знає, він вивчився все і знає, що можна, а що не треба. А як лікар лікує? От звідки він знає, що людині треба? Ось приходить людина до неї, ось лікар, у мене болить шлунок. Що ви мені порадите? Як лікарю? Як лікар дізнається, що людину, як її лікувати? Він не... послухає та може спросити, як болить. А коли він знає, випише таблетки. Так, він спочатку огляне людину, так, подивиться, так. Пощупає, де там у нього що болить, а потім зробить якийсь певний висновок і скаже про діагноз, власне. Так. Також ще існують методи різні, там, рентгени, да, де людину просто просвічують, дивляться, що там в неї з органами, там, в якому так. Вони стані, і що потім? Потім вони виписують їм ліки, так? Так, ліки, і вони йдуть домою і п'ють ці таблетки. Так, призначають лікування насправді. Так. Ну або додому їх відпускають людину, або що, кладуть до лікарні, так? Так. І лікарі самі під пильним наглядом їх що роблять? Лікують. Так. Чи боїшся ти лікарів? Ні. Я знаю, що дуже багато дітей бояться лікарів, наприклад, стоматологів, да? Чому їх боятися? Вони ж нічого поганого не роблять. Тому що вони боляче лікують. Боляче лікують? Це як? Дають несмачні пігулки? Ні. Коли вони чи в зубах щось пилять, то це дуже больно. Але щоб бути здоровим, треба терпіти цю біль. Так? Лікар ж не зробить тобі погано, так? Якщо він робить тобі боляче, то, звичайно, він тебе лікує. Наприклад, якщо в тебе карієс, то обов'язково треба зуба. Що робити? Лікувати. Абсолютно вірно. І тому терпіти біль нам доводиться, попри все, всі оці, якщо нам не подобається, так. Да, що лікарі нам роблять. Тож, що я пропоную тобі і вам, глядачі, послухати, що ж наші малі діти знають про лікарів. Тож, дивимося. Врач, это у него есть медсестра. Врач, это доктор, который лечит людей. Не очень они помогают. По вторникам они не помогают. Снова, потому что это страшно, может что-то случиться. Чтобы если ты заболел, у тебя что-то болит, это может быть какая-то, ну, серьезная болезнь. Врач поможет ее вылечить. Например, кашля, гриппа, застуды. Разные зубные. Ушные. Я знаю тех, кто лечит глаза, за нос, уши. Врач
Это такой человек, который помогает людям от болезни. Добрые, некоторые злые, в белых халатах. Иногда люди сами лечат. Врачов во вторник не ладает медиан. Да, потому что просто ребенок может бояться и их не будет делать. Они очень больно зубам делают. Я раз пять туда ходила. Я их не боюсь. Я боюсь у врачей, потому что они делают уколы. Ну, что-то серьезное со мной. Уже один раз было серьезное, перелом. Да, друзі, я думаю, що лікарями бути дуже складно. Ні, лікарі дуже бути легко. Головне знати, що треба, бо які органи, ну, як треба їх лікувати, так? А я оце ще думаю, що, напевно ж, і вчитися треба немало, як ти думаєш? Так, немало. Скільки десь років треба вчити, щоб бути фахівцем? Все життя. Все життя лікарі вчаться і дітки вчаться. Дивіться. Так, вони спочатку що закінчують? Університет, так, школу, потім. Потім університет. Потім навчання. Так, потім вони дуже довго вчаться, все життя буквально. Щоб бути професійним лікарем, треба вчитися. А як ти гадаєш, які негативні сторони можуть бути у лікарів? Які недоліки у цій професії? Тому що лікарями лікар. Ну, давай розмислимо так. Коли відпуск він уїхав, то його можуть призвати. Думаєш, з відпустки будуть лікаря тягнути, так, лікуй мені око або лікуй мені зуб? Я тобі так ще одне скажу, що ось давай уявимо таку ситуацію. До одного лікаря щодня навідується, ну, як ти вже сказав, 20 людей. Це уявляєш, лікар мусить знати все абсолютно про якийсь орган, як його обслід, ну, повністю його так аналізувати, що болить, що не болить, і ще й поставити правильний діагноз. А що буде, якщо поставити неправильний діагноз? Та він ще більше захворить. От уявляєш, наскільки це складно бути лікарем. Тож, друзі, як бачимо, дійсно на таку професію треба вчитися, а не прогулювати пари та, ну, взагалі, краще не прогулювати та не лінуватися, так? Щоб потім не зробити погано. Не зашкодити чомусь здоров'ю. Тож, давайте просто зараз подивимось, наскільки є відповідальною ця професія у нашому сюжеті. Люди в білих халатах. Супергерої, що рятують життя людей. Як тільки не називають лікарів, вони нас супроводжують все життя. Кожному з нас хоча б раз доводилось відвідувати цих людей. Багато хто боїться їх, адже деякі процедури є болючими та неприємними. Наприклад, кому подобаються ті ж самі щеплення. Втім, іноді заради здоров'я слід і потерпіти. Лікарі обізнані в області медицини. Вони знають усе про наш організм та у разі певних порушень чи захворювань допомагають нам одужати. Щоб стати хорошим фахівцем, людині слід довго та наполегливо вчитися. Адже від її знань та навичок залежить не лише здоров'я, а й життя людини. Спершу, ніж призначити лікування, варто встановити діагноз, тобто дізнатись, яке у людини захворювання. Для окремих хвороб існують спеціальні ліки. Їх слід ретельно підбирати, щоб не зашкодити здоров'ю. Оскільки наш організм – велика та складна система, то одному фахівцю дуже важко детально його вивчити. Саме тому існують різні спеціалісти, що відповідають за конкретний орган. Тож у разі певного захворювання варто йти без зволікань до потрібного лікаря. Про своє здоров'я слід піклуватися з самого дитинства. Тільки-но щось заболить – звертайтеся в лікарню. Я от замислилася, якщо сьогодні стільки професійних лікарів є, то чи звідки взагалі ця професія виникла? Чи відомо тобі, якими ж були перші лікарі? Так. Говори. Вони... Перші лікарі були жінки, а чоловіки ходили на полювання. Слабі жінки збирали трави і лікували їх.
А як ти гадаєш, от дуже-дуже давно, чому люди взагалі хворіли? От звідки брались ті хвороби? Тому що вони не милися. Це вони потіли. Або вживали ще напівсиру їжу, так? Так. І від цього дуже було багато інфекцій та й шансів занедужати. Так. А як люди тоді взагалі дізнавалися, до кого звертатися? Адже не було ж лікарень взагалі. От іде людина, так? Заболів у неї там шлунок або заболіла голова. От ну немає ні лікарень, нічого ж тоді не було. Як люди дізнавалися, де шукати лікаря? Ні телефонів тоді не було, ні інтернету. Де шукати лікаря? Вони йшли к нему та спрашували. Так, вони запитували у своїх сусідів, друзів. І ті люди, які були лікарями, тобто займалися, як ти вже сказав, там, збирали якісь лікарські трави, лікарські рослини, готували якісь певні настоянки або пігулки. Люди, наприклад, в якомусь певному селі, так, вони знали, що тут є там якийсь травник або цілителі, що тоді були. Так? Як ти гадаєш, взагалі? Чи ефективні тоді були це лікування лікарськими рослинами? Ефективне? І зараз воно практикується серед людей? Так. Так. Да? Як ти гадаєш, ти лікуєшся там, лікарськими рослинами, наприклад, коли ми хай там застудимось? Ні. Чому? Але ж вони ефективні. Люди ж наші пращури лікувалися цим. Тому що ще з'явилися таблетки. Ага, на заміну травам, лікарським травам, точніше, прийшли пігулки. Так. Як ти гадаєш, а пігулки краще, ніж рослини? Чи рослини, наприклад, набагато краще, ніж пігулки? Адже пігулка – це ж хімія. Пігулка, тому що, рослини можуть бути рядом здорові. Я ще думаю, що дивись, якщо рослина, якщо ти заварюєш чай, наприклад, там, з ромашки або там, з м'ятою, з мелісою, ну це ж нічого шкідливого немає, так? Так? А якщо випити пігулку, то що може трапитися? Вона може інакше вплинути на наш організм, так? Так. Ми вип'ємо пігулку, наприклад, від голови, а в нас заболить, наприклад, шлунок. Це я так і чула такі страшні речі. Тобто пігулки не завжди можуть нас вилікувати. Ти чим лікуєшся? Пігулками та каплями. Допомагаєш? Сиропчиком. Так. Головне, щоб допомагала. І ще таке одне питання, взагалі, друзі, а от як ми лікуємося, коли ми лікуємося пігулками, так, якимись певними сиропами, то звідки ми знаємо, скільки його пити, як часто його пити, щоб, не дай Боже, не переборщити, от саме з пропорціями? Ми йдемо к лікарю та запитуємо йому, у нього. І він нам говорить, да? Так. Що він нам говорить? Що, наприклад, цю таблетку не треба, а цю треба. І, наприклад, там, цю пігулку там, пити там, двічі на день, там, цю там, тричі на день, каплі капати там. Також в якісь конкретні години. Каплі, наприклад, є. Від бородав. У мене, наприклад, є. Ну от, так само будь-які лікарські препарати лікар виписує, і людина так само їх вживає або капає. Так само і перші лікарі, вони призначали якесь певне лікування, і люди лікувалися. Тож детальніше про перших лікарів пропоную подивитися сюжет. Історія розвитку медицини походить з перевісних часів. На той момент людство не те, що не знало, як лікуватись від хвороб, а й не розуміло, звідки ж беруться захворювання. Багато людей помирало від інфекцій, що поширювались від одного племені до іншого. Звідки ж тоді виникали хвороби? Здоров'я людей часто залежало від їжі, яку вони вживали, та від умов, у яких проживали. В давні часи людство не володіло таким поняттям, як гігієна. Первісні люди не слідкували за чистотою тіла і житла. Одяг змінювався тільки декілька разів впродовж всього життя, тому шкіра людей була довгий час брудною. У житлах накопичувалось багато сміття та стояв неприємний аромат. Іноді доводилось спати посеред купи бруду. Генеральне прибирання у мешканців було відсутнім. У будинках заводились комахи та щури. Приготування їжі у первісних людей теж було далеким від ідеалу. Зазвичай страву вживали у сирому вигляді. Вбиту тварину їли без усілякої термічної обробки та приправ. Під час полювання люди зазнавали поранень, які згодом приводили до тяжких хвороб, оскільки тоді рани не оброблювали ні йодом, ні зеленкою, на місці порізу швидко виникало запалення. Від такого життя серед людей виникали інфекції та епідемії.
Така ситуація змусила людей шукати допомогу та шляхи лікування. На ті часи людство розуміло хворобу як якогось злого духа, що вселяється в організм людини. І щоб одужати, варто було вигнати цю нечисту силу. Цим займались первісні лікарі. Їх називали жрецями. Вони використовували заклинання і давали хворому різноманітні предмети, такі як амулети, обереги тощо. Ще одним способом прогнати злого духа була спеціальна музика, танці і перевдягання, до яких вдавалися шамани і чаклуни. Вони використовували дивний одяг зі шкіри убитої тварини, били в бубни, вигукували різні звуки і танцювали. Так, люди вірили, що злий дух злякається та втече. Пізніше людство перестало боятися природи та природних явищ та дізналося про цілющі властивості рослин. Так почали з'являтися знахарі. Вони робили примочки, готували екстракти з трав, квітів і коріння. Зародилася народна медицина, що передбачала лікування поширених недух та профілактику хвороби за допомогою рослин. Тож, друзі, щоб менше навідуватися до лікарів, треба що? Не хворіти. Треба не хворіти або займатися профілактикою. Нагадую вам, що підписуйтесь на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Називається сторінка «Дитячий світ» на Суспільному телебаченні. Та приєднуйтесь до наших активних веселих бесід. На цьому ми з вами прощаємося. Не хворійте та до наступних зустрічей!